Друзі, привіт! Це психологічна допомога в рамках сніданку з 1+1. І сьогодні маю можливість поспілкуватися з психологиною Світланою Ройс, з нашим постійним експертом сніданку з 1+1. Світлано, доброго ранку! Доброго ранку! Ну, зазвичай під час прямого ефіру у нас не завжди вистачає часу, щоб у повні відповісти на всі запитання. Я сподіваюся, що сьогодні у нас це вийде. Отже, хочеться сьогодні поговорити на надзвичайно важливу тему, як на мене. Так? Ну, ми взагалі будемо сьогодні говорити про дітей, про те, як їм довелося швидше подорослішати і побачити, і пережити те, чого діти не мають переживати і бачити в цьому віці. І от в останньому своєму пості в Фейсбук ви написали про посттравматичний стан дітей, про те, як батьки часто поводять себе, намагаючись допомогти дитині, так, щоб її убезпечити, вберегти. Цим самим вони іноді можуть нашкодити, тому що це переростає в якусь гіперопіку, так, і таким чином позбавляє дитину самостійності і позбавляє сили і робить її безпорадною. Ось про це сьогодні поговоримо. Так, і ваш пост називає 10 пунктів, те, що може допомогти в посттравматичному зростанні дитини. От поясніть більше, що це, що таке посттравматичний синдром? Ну, по-перше, ми знаємо, що наслідки травматичного синдрому, вони будуть стосуватися і відношення дитини до себе, і до своєї особистості, і будуть впливати і на стосунки, і на відчуття своєї тілесності. А посттравматичне зростання – це термін, який ввів психологію Річард Тедескі. Він стосується того, що виникають після травми позитивні зміни, після яких людина не просто повертається до своєї звичної функціональності, тобто до себе, який був в минулому, а набирає нових рис. І це теж може стосуватися і того, що вона відчуває собі більш сильнішою, більш мудрішою, і вона більш починає цінити життя. І є ознаки того, що ми переходимо від травматичного стресу до травматичного зростання. Тут треба теж розуміти, що посттравматичне зростання може бути справжнім, а може бути уявним. Це теж може бути захисний механізм, коли я собі кажу, що я стала тільки сильніша, але це моя стратегія уникання. Уникання того, що справді мені дуже важко. І нам варто спостерігати за дитиною, щоб ми теж могли побачити це уникання, це захист, чи це справді дитина повертається, точніше не повертається, а йде до фази зростання. Ми знаємо, що для того, щоб дитина відчувала себе сильнішою, нам потрібна допомога. І я у своєму дописі я це винесла в окремий 10-й пункт. Але це насправді перший пункт. Дитина може відновитися, дитина може зростати. Взагалі ми кажемо про мирні часи, і про військові часи, про будь-які часи, якщо поруч із нею є середовище зростання. І наше завдання, де б ми не були, і як би ми не жили, створити це середовище. Дитина розвивається, вона зростає коли поруч є дорослий. Завдяки нам. І тут дорослий не тільки по віку. Дитина може відчути себе дитиною. А навіть якщо ми кажемо, що зараз моя дитина стала набагато дорослішою, ось це якраз може бути захисним механізмом. Все дуже складно. От давайте, а як тоді от розділити оце, зрозуміти по проявах поведінки дитини, що чи це якраз такий травматичний цей стан, коли вона навпаки йде в регрес, так? Вона замикається в собі, вона стає дратівливою, там і ще, напевно, багато пунктів можна перерахувати. Або ж коли вона вже робиться сильнішою, так? І навпаки робить ті успіхи, яких раніше не робила. Так, але це може бути або справжнім, або уявним. От давайте поговоримо більше про ці симптоми, як нам розібратися в цьому. Ну, давайте спершу. Перший пункт. Батьки мають турбуватися про себе, батьки мають піклуватися про себе. Ми пам'ятаємо, що якщо ми живі поруч з нашими дітьми, я маю на увазі емоційно живі, якщо ми можемо емпатувати, у нас вистачить сил в будь-якому разу іншому, у нас просто не вистачить сил бути уважними та емпатичними до дітей і спостерігати це. То ми кожного дня ми себе питаємо, що я зараз для себе зробив, що я сьогодні для себе зробив.
І це закон, інакше не може бути. І фраза, яку я собі повторюю багато разів на день, я доросла, я впораюсь. І є практика, я ж можу казати зараз практики, так? Так, коли я відчуваю, що мені не вистачає сил, і коли мені потрібно порозмовляти зі своєю дитиною на складну тему, ми будемо, я думаю, про це розмовляти. Що я роблю? Ви бачите, як стійко я зараз сиджу? Якщо я спираюся на крісло, якщо мені не вистачає внутрішньої опори, я маю спертися на зовнішню опору. І ця моя зовнішня опора – це і зараз це крісло, і це моя віра в перемогу. І це моя віра в те, що у нашій психіки є багато сил. І навіть які б ми не переживали болючі досвіди, у нас є сили, щоб з ними впоратися. І ще я дуже вірю в долю. Я вірю в те, що у кожного з нас є своя доля. І те, що я би дуже просила, це як техніка безпеки для всіх батьків, для всіх дорослих, поруч з якими діти, да і взагалі для всіх дорослих. Коли ми читаємо страшні історії про долі дітей на війні, правда, ми одразу це трансформуємо, ми переносимо на відчуття долі нашої дитини, ми починаємо турбуватися, і це буде надмірна турбота, і це буде гіперопека. Що я кажу про себе? Я кажу і співчуттям тим, кому зараз важко. Я дуже вам співчуваю. Я з вами. Я, якщо можу, я зроблю все, що я тільки можу для вас. Але дивлячись на свою дитину чи на себе, я точно знаю, у тебе є своя доля. І я довіряю твоїй долі. І це посміхаюча доля, це щаслива доля. І ця віра в долю, вона допомагає нам вистояти. Щоб не відбувалося, я вірю в свою долю і долю своїх дітей, і в долю України. А потім ми розуміємо те, що для нас природнє, те, що природнє у стану стресу. Для нас зовсім природнє йти дорослим і дітям в регрес. Що таке регрес, коли ми відкочуємося до того стану, коли нам було безпечно? І це природне для дорослих. Дорослі відкочуються до стану підлітків. І це нормально. Ми повернемося до нашої функціональності, до дорослих. Діти, вони вже потроху виходять з цієї фази, особливо діти, які вже деякий час живуть у стані безпеки, у безпечних регіонах. Це досить нормально, коли вони починають сюсюкати, коли вони починають грати в ті ігри, в які вони грали до війни. Вони, що теж природньо, вони можуть переставати спати без батьків. Вони можуть боятися темноти, вони можуть бути боятися висоти. Це природньо зовсім. І тут, правда, нам треба багато терпіння, щоб зрозуміти, що зараз тут, правда, дитині потрібна допомога. І от тут, напевно, тут маленьку вставочку, що, напевно, треба уникати таких так само формулювань. Ну, ти ж не маленький, ну, чому ти боїшся? Тобто, треба просто з розумінням і з терпінням вичікувати, так, і допомагати дитині прожити цей період і повернутися вже. Ми розуміємо, що це норма. Це норма на теперішній момент. Дитина так робить, чи так себе веде, чи вона так проявляється не тому, що вона так хоче чи не хоче по-іншому. Вона не може. Її лімбічна система, і тут нам трохи потрібно все ж таки нейробіології. Як ми сприймаємо небезпеку? Ми сприймаємо мозоком нашу небезпеку. І у нас є лімбічна система, яка одразу реагує на загрози. Лімбічна система, вона відповідає за емоційне реагування. Якщо лімбічній системі, а вона зараз в надмірній напрузі, вона пам'ятає про досвід травмування. Що таке взагалі травмування? Коли відбулася подія, а ми з неї не вийшли. Ми вже 3 місяці знаходимося у безпечному середовищі, але ми досі знаходимося на війні під вибухами. І тому ми так реагуємо. І наша задача поруч із нашими дітьми – допомогти їм перейти з 24 лютого в теперішній день. І тому я завжди прошу, коли ми прокидаємося чи коли ми вкладаємося спати, що нас відділяє в цьому досвіді? Наша тілесність. І тому все, що ми зможемо зробити для нашого тіла, це для повертання в теперішній момент. Коли дитина прокидається, ми їй кажемо «доброго ранку». Голівка, доброго ранку, оченятка, навіть якщо це велика дитина, якщо тільки вона дозволяє до себе торкатися. Наш тілесний контакт, він дозволяє відчути безпеку. І
якщо ми відчуваємо, що дитина зараз в регресії, вона буде повертатися до тих ігор, до тих слів, які ми їй казали, коли вона була маленька. І все, що ми робили, коли вона була маленька, це для неї буде зараз психотерапевтичним. І навіть от коли вже там дітки, ну, 8 там, чи 9 років, які вже давно сплять в окремому ліжечку, якщо вони просять: «Мама, я хочу з тобою лягти, я хочу з тобою засинати». Тобто варто це, дуже багато зараз, особливо сімей, які виїхали за кордон, мам, і немає можливості часто місця окремого, тому доводиться разом спати. І тут в такому випадку діти, вони дійсно перетворюються на маленьких дітей, яким потрібно оцей тілесний контакт, і щоб поряд була мама. У них оцей страх оцієї сепарації, вони постійно бігають хвостиком за мамою. Можуть, мені одна моя знайома розповідала, що дитина навіть, коли вона ходила в душ, то в коридорі під дверима просто сиділа там чи грала в телефон, але щоб ближче бути біля мами. Ось отакий момент. Тобто тут треба підтримати дітей і дозволяти бути поряд. Тут є дві гілки. У нас є завжди дві гілки, є але. Ми розуміємо, що коли дитина відчує себе у безпеці, коли вона відчує, що мама нікуди не подінеться, а якщо ми будемо зважати на те, що це може бути в іншому місті, в іншій країні, і батька може не бути поруч, тобто дитина вже пережила досвід втрати привичних контактів, привичних зв'язків і безпеки, їй потрібен час і піклування для того, щоб вона повернула собі цей контур безпеки. І що потрібно мамі? Наша лімбічна система, вона відповідає на питання: а чи є зі мною хтось? Вона відповідає на питання: мене люблять? І чим частіше ми будемо казати дитині: я з тобою, обіймаємо, я з тобою, і волоси, подумки, я з тобою. Коли мама уходить тут до туалета чи до душу, дитина приходить до неї, нам потрібно простроїти, пробудувати цей зв'язок, невидимий зв'язок. Мама не відкриває двері, але вона каже: я з тобою. І це про зв'язок. І далі. Коли дитина вже 2-3 місяці спить поруч з батьками, це стає звичкою. І це звичка, з якою нам потрібно буде потім працювати, бо я знаю багато батьків, які зараз планують для дітей літні табори. І дитині потрібно буде зворотня звичка, їм потрібно буде налаштовуватися на свою функціональність. І тут, якщо є можливість, то дитина вкладається десь спочатку на краєшку, ну, на краєшку, а у стіни. Потім, можливо, якщо є інше ліжко, на іншому ліжці, і ми пробудовуємо ниточкою контакт, зв'язок, чимось шарфиком зв'язок, щоб дитина могла відчувати, як ми торкаємося. Ця невидима ниточка українською, є слово нить? Так. Нитка. Вона буде для нашої лімбічної системи таким стабілізатором. Кожною своєю турботою, кожним своїм кроком ми пам'ятаємо, що ми робимо дитину сильнішою чи слабшою. І колись із своєю донькою я це для неї вигадала, коли вона боялася темряви ще до війни. Я їй казала, що: дивись, я можу зараз з тобою пройти по коридору, але у нас є м'язи сили і м'язи страху. Коли зараз я піду з тобою, це буде сприяти тому, що ми будемо накачувати м'язи сили чи м'язи страху. Я би хотіла, щоб ти тренувала м'язи сили. Ну і вона каже: ну, звичайно, м'язи сили. А що ми можемо зробити, щоб тренувати м'язи сили? А я можу з собою взяти ліхтарик. І своїй доньці я кажу: я ж, ти ж мать. Окрім того, що я психолог, психологиня, своїй доньці я кажу, що моя задача біля тебе зробити так, щоб ти могла бути без мене. Бути без мене в своєму дорослому житті. І все, чому ти зараз навчився, всі м'язи, які ти зараз натренуєш, це будуть м'язи твого життя, які ти зможеш натренувати і своїми дітьми. І тому ми дитині можемо давати цю метафору. Зараз ти тренуєш м'язи сили чи м'язи страху. Що ми можемо робити, щоб тренувати м'язи сили? Зараз і чим... що таке травмування? Травмування пов'язано з тим, що ми відчуваємо себе безсилими. Це загальна ознака травми. Є різниця між досвідом травми та стресу.
І взагалі досвід травми, він дуже суб'єктивний. Дві людини, які знаходяться в одних і тих же обставин. Для одної людини досвід, який вона пережила, це може бути досвідом травмування, і це буде впливати на все, на все її життя. А для іншого досвід стресу, чим відрізняється? Ті, хто міг хоч щось зробити для себе, будь-яку дію, для них це... Ну, ми сподіваємося, що це не буде досвідом травми. І якщо навіть у складних ситуаціях ми кажемо, я тобі допоможу, і ти можеш щось робити. Угу. Це буде внесок в силу дитини. Я з тобою, ти можеш вімкнути ліхтарик, а ще ти можеш зробити так. І я колись в ефірі це показувала, спрей від монстрів. І ми навколо себе розбризкуємо якийсь чарівний еліксир. Це вже досвід накачування м'язів, правда? Чи ми можемо уявити, що вся любов всіх батьків, дорослих, всіх, хто про нас піклується, вона навколо нас робить такий захисний шар, і цей шар ми вибудовуємо. Ми з дітьми не просто говоримо, ми завжди робимо якусь дію, бо все, що ми кажемо з дітьми, воно вилітає. Вона не буде закріплюватися. Якщо ми робимо от таку смішну дію, і до речі, про те, що я казала, от про пфу-пфу-пфу, це такий секрет. Я про нього теж зараз багато розповідаю. Коли мені потрібно зміцнити стійкість людини і вімкнути її логічне сприйняття, коли я розмовляю, я буду робити акцент в мовленні на приголосних, як зараз. Я роблю акцент на приголосних, і в цьому пфу-пфу ми робили приголосні, правда? А якщо мені потрібно достукатись, відчути емоції та спровокувати, може, емоції людини, то я зараз роблю акцент на голосних. І це вмикає більш емоційне реагування. Це заспокоює і те, заспокоює лімбічну систему, але інші задачі. І ось з дітьми, бачите, які секретами? Секрети майстерності. Секрети просто фантастичні, і я впевнена, що багато батьків, які прослухають це інтерв'ю, от вони якраз собі візьмуть на замітку, ось це тренуємо м'язи сили чи тренуємо м'язи страху. Навіть от поряд колега сидить, він одразу вімкнувся, теж маленький хлопчик у нього, м'язи сили чи м'язи страху, о, треба буде зафіксувати собі, використати, тому що дуже часто, навіть в мирний час, я спостерігала за багатьма батьками, коли вони робили, виконували роботу замість дітей, ту, яку вони вже на свій вік, вони вже давно могли з цим справлятися самі. Але іноді брак часу, іноді немає витримки і нервів, поки дитина не зовсім вдало, повільно, трішечки неоковирно буде вдягатися там, чи взуватися, чи складати свої речі, що ми часто самі псуємо, не даючи дитині довести справу до кінця, або, приміром, дитина щось помагає, ой, давай я швиденько сама зроблю, бо це ж треба часу почекати. Або якщо дитина зробила, то при дитині бігом переробили. І дитина бачить, що вона справилася недобре, що це поганий результат, бо і навіщо це взагалі було робити, якщо після мене мама прийшла і все переробила, прямо при мені. Так? Тобто це такі, які моменти важливі, які якраз таки тренують або дитячу силу, впевненість і самостійність, або стверджують її дитину в своїй безпорадності. А безпорадність травматична, але знаєте, на чому ми теж маємо зауважити? Те, про що ми не сказали. Якщо дитина боїться, якщо вона каже, я чогось не можу, перше, що ми робимо, ми підтримуємо її. Якщо я бачу, що дитина страшна, навіть якщо я знаю, що монстрів не існує, мені потрібно їй сказати, якщо вона сказала, що мені страшно, значить монстри є в її світі. В її дитячому світі. Вони зафіксовані. Це і права півкуля, яка сенсорна, яка відповідає за відчуття дуже багатьох сенсорних стимулів. Вона не може впоратися із загрозою. І тому я кажу, я бачу, що тобі страшно. Я не кажу, боятися не варто. І чого тут боятися? Я буду казати, я бачу, що тобі страшно. Я бачу, що ти аж спітнів. Я з тобою. І далі я буду вести до того, що ми можемо зробити. Бачите, я підтримала в почуттях, я нормалізувала почуття. І далі я буду пропонувати дії.
Тобто ви визнали, ви дали сигнал, що почувати страх – це нормально. Нормально боятися, злитися, воно вже існує від того, що, і що я скажу, що того, чого не можна робити, дитина просто буде відчувати себе самотнішою поруч зі мною. А ми пам'ятаємо, я завжди зараз зауважую, що війна, вона б'є по нашій системі близькості. І найстрашніше, що може зараз відбуватися, коли людина, переживаючи надважкий досвід для неї, це і про дорослих, і про дітей, вона ще й почувається самотною, тому що дитині потрібно об когось проживати цей досвід. І коли дитина, я завершу, так? Коли дитина каже, я не можу цього зробити, чи я боюся, що ми кажемо? Так, я бачу, що це дійсно складна вправа. Я точно знаю, що ти цим впораєшся. А з чого ти почнеш першим? Чи цю складну вправу ми розбиваємо на досить маленькі якісь відрізки. Зараз, і про це теж варто пам'ятати, війна робить нас не просто безпорадними, вона робить нас невдах, а нам потрібен дофамін. Нам потрібно виходити із стану безпорадності, і нам потрібні будь-які малесенькі перемоги. Я не можу встати з ліжка, а ти можеш вийняти з ліжка великий палець правої ноги. О, можу. А ти можеш зараз зняти покривало? Можу. А хто перший з нас добіжить до ванної кімнати? І ось дитина вже зробила кроки. На це потрібна наша терплячість та наш ресурс, тому про турботу я казала в першому пункті. Так, і отже, ця і дати можливість дитині зрозуміти, що вона теж несе якусь відповідальність, вона за щось контролює. І от цей момент, коли ви запитуєте, так, ти хочеш тренувати зараз м'язи сили чи м'язи страху? І дитина каже, що я дуже хочу тренувати зараз м'язи сили, але мені дуже-дуже страшно. Тоді ми запитуємо спочатку в дитини, які вона бачить варіанти цього маленького, який вона може зробити маленький крок. Якщо дитина не знаходить, то ми її допомагаємо. Маємо знайти, так, оцей маленький крок. Давайте пройдемося по алгоритму. Алгоритм наш такий. Ми спочатку нам варто сказати, впевнитися, що дитина в безпеці. Це все працює тільки, коли поруч із нами немає вибухів, коли ми відчуваємо, що ми в безпеці. Перше, що ми робимо, ми даємо підтримку. Я з тобою. Я з тобою. Ти в безпеці. Може, ми обіймаємо, може, ми торкаємося, але з обіймами ми теж дуже обережні. Дитину ми взагалі обіймаємо. Але що відбувається, коли ми обіймаємо дитину? Вона взагалі входить, вона завжди входить в більш регресивний стан. Обійми – це наша матка. Ми повертаємо людину в матку, і з дорослими також. І коли дитина у нас в обіймах, ми продовжуємо розмовляти. І далі ми пам'ятаємо, ми тримаємо в фокусі увазі, що ми будемо спонукати до дій, обіймати завжди, якщо дається дитина повіка. Чи торкаємося. І ми пам'ятаємо техніку безпеки. Якщо дитина відчуває стресове навантаження, ми торкаємося тільки закритих участків шкіри, ми не торкаємося тіла, бо це спричинить ще більше напруження. Тобто, якщо ви зараз захочете мене обійняти, щоб надати підтримку, ви маєте обійняти мене за закрите сукнею місця. А далі, ми торкаємося, ми дали безпеки, ми надали безпеку. От щоб у нас зберіглася метафора, коли дитині важко, коли у неї істерика, коли їй страшно, то це наче прорвало плотину. І ми маємо дати їй береги. Так? І наші береги – це наше тіло. Це те, що ми даємо, ну, ось тілесності, чи наші слова «я з тобою». І далі ми торкаємося теми емоцій. Тобі страшно, ти злишся. І ви бачите, що я зараз ставлю питання. Я не кажу, тобі страшно, ти злякався. Чому? Тому що ми з вами високочутливі, але ми не гуру. І ми не можемо знати, що насправді відчуває дитина. Якщо ми помилимося, ми втратимо зв'язок. Тому ми ставимо питання. Чи я бачу, що тобі страшно? Тобі страшно. Ти виглядаєш так, наче тобі страшно, чи ти розізлився. Так, ми кажемо дитині, що я з тобою на емоційному рівні. І ми кажемо, ну так, зараз боятися, це дуже природньо. І я теж боялася темряви, коли була маленькою. І теж мене лякають ці гучні звуки. Але я бачу, зараз у нас молнія збирається.
Так, і далі ми пройшлися безпека, емоції, і тільки потім ми можемо давати щось із раціональної частки. А що ми можемо з тобою робити? А можеш сам зробити ось спрей чи щось інше? Будь-що інше. І тут, напевне, дуже важливо от якраз таки давати приклад, коли дитина зіштовхується цими складними емоціями, і їй важко їх прожити, і вона, щоб не думала, що це лише вона, така боягузка, приміром, так, що пояснювати дітям, що ці емоції нормально, і я так само проживаю ці емоції, і мені теж іноді буває страшно, але я справляюся з цим ось так і отак, що вони бачили цей приклад у батьків, що це нормально боятися і так далі. Знаєте, ой, ви знаєте, Ілю, вибачте, можна я ще скажу? Що ви знаєте, що потрібно казати? Ми можемо, і я взагалі за те, щоб ми використовували будь-який досвід, щоб показувати дитині, як ми можемо впоратися і своєю люттю, і своїм безсиллям теж. І коли я відчуваю, що зараз мені складно, я показово поруч з дитиною сідаю і роблю якусь практику. Практику заземлення, практику дихання, коли я просто роблю вдих і видих глибше набагато, ніж вдих, там, чи рахую. Так я показую, як можна впоратись. А ще у дитини вже був досвід перемог. Війна та стресова реакція, вона закриває доступ до нашої пам'яті. Ми втрачаємо відчуття хронології, дитина не пам'ятає, якою вона була. І я можу сказати, а ти пам'ятаєш, як ти з цим впоралась? А ти пам'ятаєш, як сміливо ти йшла, чи збирала рюкзак, чи ми з тобою ловили блискавки? Ну, хапали блискавки, це у нас була така гра, коли грім був, щоб дитина не боялася, ми так хопали їх і робили свою колекцію блискавок. І ми завжди робимо зауваження на силі, а сили у нас є. І у нас був досвід сил. І дорослим, з якими я зараз розмовляю, я у них запитую, а ви пам'ятаєте, як ви з цим вже впорались? А ви пам'ятаєте, скільки у вас суперсил? І це теж про досвід перемоги, правда? Це надає стійкості. Я навіть зараз ще більше сперлася на спинку. Ну і це надзвичайно важливо, тому що, ну от підтвердіть, чи це так, чи ні, що от якраз таки десь до підліткового віку дитині важко сформувати образ самої себе, так? Тобто вона формує розуміння про себе, про свої таланти, про свої невдачі зі слів близьких людей. Тобто те, що вона чує про себе, вона себе такою і уявляє. Вона ще не вміє так аналізувати свої досягнення, успіхи, таланти. Так, тому тут важливо, щоб вона бачила якраз цю підтримку з боку близьких. От, ну, я правильно кажу, чи можливо? Правильно, правильно. І я далі скажу, що не тільки слова, бо дитина спирається не тільки на слова, а навіть більше на наші невербальні сигнали, на наші жести, на наші рухи, на нашу міміку, на наш погляд. І у мене в мирні часи була практика, вона так і називалась «мамин погляд». Коли я просила, щоб дорослі люди, вона більше для дорослих, а для дітей ми її трохи змінюємо. Я просила, щоб дорослі пригадали мамин погляд. І ви знаєте, що було дивно? Що дуже мало людей казали, що я пригадую, як мама на мене дивиться, наче вона мною пишається, просто з розслабленням, просто з любов'ю. Дорослі казали, що в її погляді я відчуваю, що я ще не зробив щось, чи критика, чи втома просто. І це не означає, що мама на нас так дивилася завжди. Просто ми зафіксували це, бо люди взагалі для нас зафіксувати негативний досвід більш безпечніше, ніж позитивний. А позитивні досвіди нам зараз так важливі для того, щоб наша нервова система могла впоратись. І ця практика, яку я вже транслюю для дітей, у своїх дітей, у сина, якому 20 років, і у доньці маленькій, я питаю, що ти зараз бачиш в моїх очах? Що ти зараз бачиш в моїх очах? І я дивлюся так, як я хочу, щоб вони це зафіксували. Життя бентежне, я не знаю, коли цей погляд може бути останнім. Я вірю в щасливу долю, але я би хотіла, щоб у них залишився всередині мій погляд з любов'ю, мій погляд з вірою в них. Вже скільки
Що ти бачиш в їх очах? І коли ми залишуємо дитину, коли ми йдемо на роботу, чи коли ми кудись йдемо, нам варто зафіксувати цей погляд. Просто трохи більше часу. І це дозволить нам, коли я дивлю, я зараз на вас дивлюся і ледь не плачу, бо я дивлюся на вас з любові, і це окситоцин. Те, що допомагає нам впоратися з кортизолом, окситоцин, це якраз про близькість. Це, що може розтворити все, розчинити в себе все взагалі, що зараз відбувається. І нам варто пам'ятати, що дитині мало того, що ми кажемо. Коли ми кажемо «не бійся», це не працює. Коли ми кажемо «я тебе люблю», це не завжди зараз працює. Коли ми кажемо «ти зараз в безпеці», а ми саме тремтимо, це не завжди працює. Якщо ми сидимо стійко, коли ми врегулюємо своє дихання, коли ми торкаємося дитини, це їм каже про те, що з нами відбувається, і це добре. І ви знаєте, я казала про слова «але». Ми маємо ще пам'ятати, що дитина знає про себе і знає про те, що відбувається, і взагалі про війну. У неї є наратив, той, який ми вкладемо. І якщо батьки взагалі не розмовляють з дитиною про досвід смерті, війни, це теж не дуже хор, бо дитина відчуває це, вона щитує тривогу. Так. Ось оце я якраз вклинюсь. От є знайомі, які от вони виїхали за кордон, доньці чи 8, чи 9 років, але вони з нею про війну взагалі не спілкуються. Вони уникають, свідомо уникають цієї теми, таким чином вони вважають, що вони її оберігають. І інші, якщо брати досвід дуже сімей, де дуже маленькі дітки, так і коли лише почалося повномасштабне вторгнення, там хтось говорив для того, щоб не налякати дитину, що давай ми зараз спустимося там, приміром, на паркінг, там в підвал, це у нас буде такий пікнік, тобто перетворювали це на якусь гру, або там вибухи, це феєрверки. Так, тут треба розуміти, звичайно, для якого віку які пояснення будуть доречними, так? Але от як не зробити гірше, тому що от коли просто уникати розмови про війну, а діти, ви щойно про це сказали, що вони відчувають тривогу, вони відчувають цей страх, вони відчувають ці вібрації, вони розуміють, що відбувається щось не так, а мені кажуть, що все добре. От давайте про це поговоримо. Ну давайте аналізувати. Якщо я високочутлива дитина будь-якого віку, і мені кажуть одне, а я відчуваю інше. Що зі мною відбувається? Я починаю, чи я перестаю вірити чи батькам, чи своїм відчуттям. І правда, в довгостроковій перспективі це не дуже хоро, це не дуже гарно. Це теж не про відчуття сили і не відчуття довіри світу. І я за те, щоб ми говорили навіть з маленькими дітьми. І спочатку, коли ми були всі налякані, розмови про те, що це наша така гра, вони були доречні. Але уникнення – це те, з чим працюють потім психологи. Уникнення інформації, уникнення досвіду. Це коли у мене всередині є відчуття, що у мене немає сил впоратися з цим досвідом. А ми маємо дати сили. І ми даємо сили інформацію, але ви бачите, я зараз кажу повільніше. Так? Я розмовляю з вами повільніше, бо ми переходимо до складної теми. І ми маємо сказати дитині, що зараз у нашій країні війна. І ця війна триває не тільки зараз, не тільки з 24 лютого, вона триває вже 8 років, але ми це не відчували. Зараз ми з тобою в безпеці, і ми все робимо, бачите, я наголошую на безпеці, спочатку безпеки, ми робимо все можливе, щоб бути в безпеці. Для того, щоб бути в безпеці, ми з тобою що робимо? І дитина сама відповідає. Ми ходимо в укриття, ми живемо в іншому місті. А взагалі, що таке для нас безпека? Це і коли ми п'ємо воду, правда? Ну, у нас є безпека тілесна просто, і коли ми їмо, і коли ми турбуємо, коли ми надягаємо панамку, коли спекотно. І далі знов переходимо до війни. Ми маємо розмовляти з дитиною дуже короткими фразами, і ми даємо конкретну інформацію таку, щоб вона не викликала зайвих уявлянь. Ну, наприклад, зайве уявляння – це... коли ми, не дай Боже, кажемо про смерть, що людина полетіла на небеса. І я працювала з дітьми, які боялись літати в літаку, тому що там купа померлих має бути.
Чи дитина, яка знала, що хтось із рідних на небесах, і вона збиралася високо-високо-високо на дерева, щоб бути поближче. І ми не кажемо, що людина заснула, бо дитина може боятися спати. Ми кажемо правду, людина померла, зараз війна, зараз Росія, російська армія напала на Україну. І у нас є ЗСУ, які нас захищають. І дитині, я в перші дні війни казала, в перший місяць, як дитині важливо знати, і це дивно для дорослих, але це важливо. Важливо, я дивувалася, як це моїй дитині важливо. Вона кожного дня питала, а скільки сьогодні танків? Ворогів було розтрощено. А скільки літаків? Вона боялася запитувати про людей, але вона питала, а чиї втрати більше? Російські чи українські? І з цією темою ми обережні, тому що тема смерті дітьми ще не дуже опрацьована. Коли дитина чує, що хтось помер, якщо це померли вороги, то для неї це, що я в більшій безпеці. Але коли дитина маленька, ми намагаємося не дивитися при ній новини. Бо ми маємо знати, що коли маленька дитина бачить щось, що відбувається на екрані, це для нас, ми знаємо, що це вже відбулося. А для дитини це теперішній момент. І якщо ця новина повторюється, це те такий день бабака жахливий, який закріплюється її лімбічною системою. Так? Ну і взагалі ми знаємо таке правило, що з дитиною ми новини не дивимося, навіть чати в телеграми ми не дивимося. І взагалі краще запитати у дитини будь-якого віку, а як вона сама розуміє, що відбувається. Ми починаємо з того, що ми знаємо, який у неї є самою наратив. Що вона знає, і потім ми можемо давати те, що в нашій ціннісній системі. Але я справді я за те, щоб ми говорили з дитиною про війну. Кожну нашу розмову ми завершуємо словами. Ми зараз в безпеці. Наша армія робить все можливе. І ти бачиш, я теж намагаюся допомагати нашій армії. І ми завершуємо дією, щоб дитина не залишалася у стані безпорадності. А що ми можемо робити? У нас у кожного свій фронт. А що ми можемо робити, щоб допомагати? І для дитини це може записати пісню, чи намалювати листівку, чи може зробити якийсь смаколик. Я знаю, як багато дітей зараз співає на вулицях. Коли я чую, я ходжу по Франківську, коли я чую, як діти співають «Червону калину», для мене це теж внесок в нашу перемогу. І це перехід на українську мову. Тому що ми дитині кажемо, що це теж наша зброя, і ти теж допомагаєш Україні. І це теж важливо, правда? Це ціннісний крок. Так, тобто, щоб дитина зрозуміла, що вона не безпорадна, а вона теж може долучитися до пришвидшення перемоги. Так, вона чимось може допомогти. Чи тією листівочкою, яку ви казали, чи зробити там якийсь браслетик зв'язати, чи, можливо, там якісь свої невеликі заощадження, сказати, що відправимо це для Збройних сил України, передамо ці гроші, чи щось спекти. Оце дійсно є відчуття, що вона теж долучилася, і вона теж щось робить задля перемоги. І це внесок в її силу. Але, ви знаєте, є дуже складне питання, яке задають діти, коли закінчиться війна. Це питання, яке ми задаємо собі кожного дня. І ми маємо з дітьми бути правдивими. Коли моя донька мене питає, а якщо війна буде продовжуватися 100 років? Я маю їй казати, що я точно знаю, я не знаю, скільки вона буде продовжуватися, я точно знаю, що це не буде 100 років, я точно знаю, що ми побачимо перемогу, але ми з тобою вчимося жити під час війни. І ми сподіваємося на те, що вона закінчиться в найближчим часом, але ми пам'ятаємо, що нам потрібно навчитися жити під час війни, не втрачати життєвість. І тут теж
Що з нами робить війна? Вона б'є по нашій лібідозності. Лібідозність – це не тільки про секс, не тільки про сексуальні стосунки. Це про відчуття життєвості. Нам потрібно не тільки вижити, нам потрібно зберегти життєвість і зберегти життєвість для наших дітей. І я зараз дуже прошу всіх батьків, з якими я спілкуюся, коли батьків дратує те, що діти сміються. Те, що діти бігають, співають, а потім повертаються до теми війни. А потім знов жартують, вони діти. Це більш про життєвіче, ніж про нас. І я точно знаю, що якщо я знаходжусь навіть у ці складні часи в контакті зі своєю життєвістю, якщо я дозволяю собі надягти сукню, вперше за ці часи зняти джинси, це про життєвість. Якщо я дозволяю собі з'їсти смаколик, це про життєвість, взяти квіти, це про внесок в життя. У мене є така традиція, ця фраза, яку я повторюю для себе самої, ну, вже багато років поспіль, особливо, якщо я працюю з дуже складними долями людей, якщо я працюю, ну і зараз під час війни, ця фраза «я обираю життя». Я обираю життя. Кожного дня я обираю життя. Я маю жити і для своїх дітей, і для себе, і для України. Я маю ще щось зробити для неї. Якщо батьки не обрали життя, дітям буде з ним небезпечно. Вони не будуть відчувати стійкості. І коли я дозволяю собі бачити щось красиве, чути спів пташок між сиренами, це теж про мій вибір життя. Ви пам'ятаєте, що ми маємо вибрати життєвість. Це нам дозволить надати сили життєвості і нашої дитини. Коли ми розмовляємо про війну з дитиною, ми наголошуємо на тому, що ми продовжуємо жити. А далі ми переходимо до тієї теми надії. А що ми з тобою зробимо вперше? Вперше, коли ми повернемося додому? А що ми зробимо першим, коли буде перемога? Хтось буде танцювати, хтось буде кричати «перемога», чи ми будемо обійматися. А що ви зробите першим, коли ви почуєте слово «перемога»? А, я що я почую? Так, так. Залежно від того, коли ця перемога настане, я зараз, мій син далеко від мене, і я дуже сподіваюся, що я просто, напевне, помчусь, буду його обіймати дуже довго, і нарешті він буде поряд. Напевно, я не знаю, перша перемога, я, напевне, буду кричати, я, напевне, буду обійматися з тими, хто поряд. Ну, мені навіть складно уявити, але найперше це, звичайно, об'єднання з сім'єю і своїм сином. Прекрасно. І це теж про окситоцин і дофамін. Я переведу нас зараз в нейробіологічний такий план, щоб ми заспокоїлися, бо в цій темі багато емоцій, багато болю і багато емоцій. Я точно знаю, що ми переможемо. Точно. І точно знаю, що ми зростемо. Зараз сама теж заспокоюсь, зростемо по шляху до цієї перемоги. І ви бачите, що те, що допомагає нам все ж таки зростати, це відчуття близькості. Близькості одним з одним. І це про контакти, і це про коли дитина з нами не поруч, чи хтось близький з нами не поруч. Це намагання дати ось цей контакт «я з тобою» всіми можливими засобами. Це і смски, це і казки. Я прошу батьків, з якими зараз поруч немає дітей, записувати своїм голосом просто в телеграмі чи де колискові пісні, анекдоти. Надсилати меми якісь смішні, щось зробити з фотографіями, щоб цей зв'язок, він був безперервний. Я записую відосики так само, відправляю постійно. І так, і це дійсно допомагає. Світлано, все одно нам з вами, я думаю, ми цілий день би говорили, і нам було б про що говорити, тому що це дуже, дуже об'ємна тема. Я вам дуже дякую. Основні пункти ми проговорили, і дуже багато було практичних порад, які, впевнено, візьмуть до уваги. Я так точно ще додам до своєї колекції вже ваших порад, щоб краще налагодити зв'язок з дітьми і зробити їх сильнішими, самостійнішими, щоб вони відчували, що вони в безпеці. Спасибі. А можна я наостанок дам останню практику? Супер! Вона буде добра. Ви знаєте, ну, це така практика проживання. Я у людей, які поруч, я у них запитую, а як ти відчуваєш, що я тебе люблю? О.
Як ти відчуваєш, що я тебе люблю? Тому що у нас є своя уява про те, що діти та ті, хто поруч, мають знати, що ми їх любимо. І на нас чекають сюрпризи. Бо я можу говорити про любов, а для моєї дитини це може бути обійм. Чи моя дитина, моя донька, відчуває, що я її люблю, коли я з нею граю. І неважливо, як це відбувається. Там ми граємо по телефону, коли розмовляємо. Це для неї досвід гри. Для когось відчуття любові, коли ми не сваримо, чи коли підтримуємо, чи коли ми дивимося з любов'ю. І це завжди суб'єктивно, це завжди буде щось індивідуальне. Я так нам бажаю, щоб ми завжди і під час війни, і під час миру відчували, що ми родина. І до всіх, з ким я спілкуюся, я зараз звертаюся: доброго ранку, родина, доброго вечора, родина. І ті, хто справді наша кровна, хоча ми всі зараз така кровна родина. Я дуже хочу, щоб ми святкували перемогу і відчували себе любимими. Хай так і буде, і хай швидше прийде та перемога, а поки що з надією на життя далі просто вчимося жити, проживати це життя в тих умовах, які є, з сподіванням на швидке завершення війни нашою перемогою. Світлана, дуже вам дякую. Глядачі, якщо ще більше хочуть дізнатися про практики психологічні, то в соцмережах Світлани Ройс так само, там їх достатньо на різні теми. Дякую дуже. Дуже, Світлана, до зустрічі в наступних інтерв'ю. До зустрічі.